Верховна Рада у четвер звернулася до лідерів та парламентів іноземних держав, аби ті обмежили в'їзд на свою територію російським і білоруським спортсменам. Рішення про заборону участі спортивних пропагандистів у міжнародних змаганнях одноголосно підтримали всі групи та фракції. На Росії та Білорусі спорт є складовою державної пропаганди війни. Більшість їхніх спортсменів є представниками силових структур, і частина з них бере участь у бойових діях у загарбницькій війні проти України. Перебування таких осіб на територіях інших держав загрожує стабільності та національній безпеці інших країн. Подібне звернення воно дасть свій ефект і знайде відгук і підтримку України в такій делікатній ситуації, як спорт, міжнародний спорт, Олімпійська хартія, яка звучить, що вона повинна бути, спорт повинен бути автономним від політики, але ми всі знаємо, наскільки щільно і потужно Росія використовує своїх спортсменів задля просування саме своїх політичних цілей. Водночас український парламент засудив незаконну дискваліфікацію Міжнародною федерацією фехтування української фехтувальниці, шестиразової чемпіонки світу та восьмиразової чемпіонки Європи Ольги Харлан. Українська спортсменка відмовилася потиснути руку своїй візаві з Росії. Вона продемонструвала, що українці не тільки не будуть здаватися, але українці не будуть толерувати жодного представника країни-агресора. І безумовно, що наша задача як парламенту України домогтися, щоб ця незаконна дискваліфікація стосовно Ольги Харлан була знята. Верховна Рада звернулася до парламентів та урядів демократичних держав світу, Міжнародного олімпійського комітету, міжнародних спортивних федерацій негайно скасувати дискваліфікацію української олімпійської чемпіонки та притягти усіх винних осіб до відповідальності. В сесійній залі рішення було підтримано конституційною більшістю. Міжнародний олімпійський комітет прийняв вагоме рішення не надсилати жодних запрошень російським і білоруським спортсменам на змагання в 2024 році в Парижі. В парламенті закликали міжнародну спільноту сприяти поверненню незаконно депортованих українських дітей. Росія вивезла на свою територію понад 700 тисяч сиріт та дітей з батьками. В той час в Білорусі перебуває понад 2 тисячі підлітків з України. Всього від початку повномасштабного вторгнення було депортовано майже 20 тисяч дітей. Сполучені Штати вимагають від Росії припинити практику депортації і повернути всіх викрадених дітей додому. Тема депортованих українських дітей пролунала й на Радбезі ООН. Міністерка закордонних справ Німеччини Інабель Бербок розповіла історію українських дітей з Куп'янська. Наш обов'язок не припиняти говорити про це. Віце-спікерка закликала депутатів негайно розробити та ухвалити законодавчі механізми захисту українських дітей від примусової депортації. Верховна Рада сьогодні розглянула низку правових змін. Зокрема, ухвалила за основу законопроєкт щодо обчислення строків досудового розслідування в умовах воєнного стану. Через війну понад 60 тисяч справ про злочини російських військових не розслідуються, оскільки більшість жертв знаходяться на окупованих територіях. Проєктом поновили строки давності, фактично зробили їх безмежними по військовим злочинам, тому що в нас так було в КПК виписано, що військові злочини, які ще не до розслідування, але строки спливали і вже на День Незалежності фактично спливали тисячі кримінальних справ, могли просто закритися. Автоматично. Ми це поновили і зробили так, щоб було це безпечно. Підтримуємо ідею включення обчислення строків досудового розслідування в кримінальних провадженнях стосовно воєнних злочинів та злочинів геноциду, де особі ще не повідомлено про підозру. Це правильний крок, який відображає міжнародний досвід та усвідомлення, що розслідування таких глибоких та важких злочинів може тривати роками і після завершення війни на Україні. Ми пропонуємо не обчислювати строки досудового розслідування у воєнних злочинах, а це справи геноциду, це справи порушення звичаїв війни, застосування зброї масового знищення і таке інше. А також пропонуємо збільшити строки досудового розслідування, визначені у статті 219 і 615 Кримінального процесуального кодексу, до 30 місяців. Водночас держава має перейти до системного підходу в розслідуванні воєнних злочинів, а саме запровадити воєнну юстицію. Треба вже думати про запровадження воєнної юстиції. І тоді воєнна юстиція, яка буде спеціалізована на воєнних злочинах,
яка буде спеціалізована на спеціальних провадженнях, напевно, вона зможе більш ефективно і якісно розслідувати ці справи, вчиняти превентивні дії по превенції правопорушень у військовій сфері. Можливо, нам треба говорити, що на воєнний час нам треба відновлювати військові трибунали. Законодавці сьогодні розширили коло об'єктів цивільних прав. Зміни та доповнення до Цивільного кодексу підтримали в цілому. Цей законопроект – це перша цеглина для розбудови правового поля, обігу цифрового контенту, віртуальних активів та інших цифрових благ, які можуть бути створені в майбутньому. Я прошу підтримати з колег цей законопроект для того, щоб подальше розвивалася цивілістична наука. Парламентарі суттєво покращили матеріально-технічне забезпечення цивільного захисту. Передбачено, як буде функціонувати в тому випадку, коли надається допомога інших держав або інші держави приїжджають, коли в Україні відбувається надзвичайна ситуація. Більше того, там функціонування вищих навчальних закладів, системи надзвичайних ситуацій, бо нині це ті люди, які першими прибувають на місце ракетних нападів Російської Федерації і ліквідовують надзвичайну ситуацію. Парламентарі планують усунути всі дискримінаційні перешкоди у реалізації права на шлюб та права на його розірвання. Відповідними змінами до Сімейного кодексу передбачені механізми захисту українців, що страждають від домашнього насильства. Ми пропонуємо вилучити у випадку, якщо причиною розірвання шлюбу є домашнє насильство, неможливість його розірвання в період вагітності чи одного року після народження дитини. Не можна нехтувати основоположними правами і добровільністю. Україна зобов'язалася перейти на цифровий контент та цифрові послуги згідно з європейськими стандартами. Ще один євроінтеграційний закон парламент підтримав в цілому. Ми голосуємо законопроекти і затверджуємо, які потрібні нам для початку переговорів щодо членства в Європейському Союзі. Ми сподіваємося, що вони розпочнуться в грудні місяці. А для того, щоб вони розпочались, ми повинні зробити свою домашню роботу і адаптувати до європейського законодавства ряд нашого законодавства. Проти російського бізнесу, що працює в Україні та підтримує країну-агресора, будуть запроваджені економічні санкції. Відповідні зміни до Податкового кодексу підтримали 303 депутати. Обранці запропонували нові механізми протидії незаконному обігу тютюну. Через тіньові схеми тютюнових ділків держава щороку втрачає мільярди гривень. Це магазини, які розташовуються на митному кордоні України. Ми обмежили реалізацію цих цигарок і заборонили вітчизняним товаровиробникам виготовляти цигарки для реалізації їх через систему duty free, бо ми знаємо, що під час перевірок вони начебто видавали нелегальні цигарки за цигарки, які призначаються для duty free. Тепер цього не буде. Це ще одне з джерел наповнення державного бюджету. До держбюджету згодом надходитимуть кошти не лише від продажу тютюну, а й від грального бізнесу. У четвер Рада запровадила оподаткування онлайн-казино. Аби убезпечити українців від постійного підвищення цін на пальне, парламент планує створити мінімальний стратегічний запас нафти. Відповідний законопроєкт депутати підтримали за основу. Цей закон чітко зобов'язує всіх, починаючи з центральних органів виконавчої влади, планувати і організовувати свою роботу таким чином, щоб на 90 днів в країні завжди був мінімальний запас цих нафтопродуктів. Верховна Рада денонсувала низку угод з Росією. Зокрема, від сьогодні припинено взаємний захист інвестицій між нашими країнами. Я звернувся до Кабінету міністрів з новим листом, враховуючи цей перелік, внести законопроект про денонсацію всіх цих угод, які вони виклали в переліку. Я дуже сподіваюся, що на наступному засіданні ми всі з вами разом з превеликим задоволенням проголосуємо комплексно перелік цієї всієї дерашизації відносин
України. Ми готові розглянути усі і денонсувати ці угоди з тим, щоб припинити будь-які контакти в політичній, економічній, науково-освітній площинах та інших. Тому що ми бачимо Росію як країну-агресор, що вона не змінюється і вона, її суть, оця імперська, колоніальна, вона лишається незмінною впродовж історичного тривалого розвитку. На сьогодні між Україною та РФ залишається ще понад 300 спільних угод, які парламент збирається розірвати вже найближчим часом.